Прошу розпочинати. Якщо говорити про світового українства, ви знаєте, що було звернення саме Петра Олексійовича, і я хочу сказати, що він спілкується саме з тими людьми, які займаються тими проблемами професійно. В нас в Львівській політехніці є інститут зв'язків з діаспорою МІОК. Напевно, ви знаєте, Ірина Михайлівна Ключковська його очолює. Бо конгрес, який відбувався 100 років, який відбувався цього минулого року в серпні, власне, він відбувався у Львові. Тобто подія такого рівня державного, вона відбувалася саме у Львові і не була перенесена куди інде. Петро Порошенко активно комунікує ще з діаспорою українською за границею. Również odbywa się kongres ukraiństwa, między innymi w ubiegłym roku on miał miejsce we Lwowie, gdzie przy Politechnice Lwowskiej jest instytut, który zajmuje się ukraiństwem za granicą. І сьогодні підготовлена така програма партнерства, коли ті українці, які живуть за кордоном, і їм, аби вони не втратили своєї ідентичності, всіляко сприяти для їхньої збереження їхньої ідентичності. Для тих українців, які сьогодні хочуть повернутися до України, створити їм можливість і робочі місця для того, щоб вони могли провадити свій бізнес вже в Україні. Можливо, побачити в світі те, що відбувалося, навчитися, але приїхати все ж таки в Україну. Тому це партнерські стосунки. Дійсно є випрацьований програм, який би дозволяв перш за все заховати українцям за границею свою тожсамость. І друга справа, аби українці, які хочуть вернутися на Україну, аби їм створити місця праці, аби вони могли ще кшталтити за границею чи здобувати якесь досвідчення, але якби захотіли вернутися, то могли би вернутися, аби до того створити відповідні варунки. На жаль, програма, яка була затверджена на рівні держави до 2015 року, ви знаєте, вона не фінансувалась і фактично, як ви правильно наголосили, таких коштів не було з боку України, українського уряду, для того, щоб можна було сприяти розвитку саме українства в світі. Ten program, który był zatwierdzony do 2015 roku przez państwo ukraińskie, praktycznie nie miał finansowania. I to wszystko, co było napisane, było tylko napisane na papierze. Jak sam pan powiedział, żadnych działań, żadnych gestów, żadnych kroków w tym kierunku nie było. Але є дуже важливе те, що сьогодні треба чітко розділяти різні хвилі, які були. І сьогодні ми, напевно, є особливим, наприклад, українці, які живуть на території Польщі. Є інші українці, які живуть в інших країнах. І, наприклад, ці різні інші хвилі, коли почалася ще міграція перша, друга, третя. Ми сьогодні розуміємо, четверта хвиля. І це, можливо, десь така робоча міграція, яка сьогодні відбувається. Варто теж устосунковуватися до того, що то сон різні фали міграції. Що були так перша, друга, зараз, повідьми, третя фала. Але теж треба, якби, узгледніть компактні мешканців українців, наприклад, що в Польщі їх є їх дуже багато, в інших країнах може є їх мені. Ви знаєте, я сьогодні, вчора ми зранку, ми вчора вечір приїхали, і я, ми були в родині, жили з керівником департаменту міжнародних зв'язків Львівської області, в нашої коліжанки Куми, яка тут одружилася з поляком. Ну, не буду називати прізвищ, бо це достатньо такі відомі, шановані люди, і вчора, вони дуже добре себе тут чують. Вчора приїхалишми враз з колегою і замішкалишми в родині польсько-українській, в родині моєї колежанки українки, яка вийшла замуж тутай за поляка, зрештою, дуже знаного діяча. І я сподіваюся, що, власне, коли дійсно Петро Олексійович буде мати можливість, як очільник нашої держави, все ж таки сприяти розвитку українців, то без українців, які живуть за межами України, нашу державу зробити сильною, міцною, безпечною, він не зможе. Тому опиратися на підтримку, на допомогу всіх тих українців, які є за межами України, буде дуже важливим і необхідним для того, щоб розвивати країну. Jestem przekonana, że Petro Poroszenko, jeżeli dojdzie do władzy, to budując, tworząc tą nową Ukrainę, nie potrafi zrobić tego, nie biorąc pod uwagę zdania i nie opierając się na tych Ukraińcach, którzy są za granicą, gdyż te doświadczenia są niezwykle ważne w budowaniu tego nowego państwa. To już odpowiedź na pierwsze pytanie? Okej, to może... В соціальному блокі програми у нас передбачено допомога українцям, які громадянам України, етнічним українцям, які проживають, мешкають за межами України, передбачається, скажімо, розробка програм допомоги по поверненню до батьківщини. І, власне, скажімо,
якщо в країні буде така обстановка і рівень життя достатньо високий, то, скажімо, тобто ми маємо зробити те, щоб українці прагнули повернутися в Україну і жити там. В нашим соціальним блоку нашого програму uwzględniamy taką część, która dotyczy Ukraińców mieszkających za granicą i chcielibyśmy stworzyć takie warunki, żeby wszyscy Ukraińcy mieszkający za granicą zechcieli wrócić na Ukrainę i pracować na rzecz Ukrainy. To jest ten kierunek, który chcielibyśmy podtrzymać. To jeszcze odpowiedź na pytanie o łączenie funkcji biznesowych z publicznymi przez pana Poroszenka. Bardzo proszę. Петра Олексійовича є четверо дітей, я знаю, скільки я знаю, його син є депутатом місцевого рівня, так, в Вінниці, депутатом обласної ради. Я думаю, що він має на кого передати всю свою діяльність і абсолютно себе і свою родину, своєї дружини присвятити саме служінню держави. Я думаю, що настав цей час, коли всі ми маємо жити по-новому. Ми хочемо жити в безпечній країні, ми хочемо жити в вільній країні, ми хочемо жити в країні, де немає хабарів і корупції. І я думаю, що ця людина, коли перейшла всі ці моменти, сьогодні зможе від цього відмовитись. Бо він вже, знаєте, перейшов ці моменти, коли треба було заробляти, коли треба було утримувати. І сьогодні дуже важливо бути управлінцем вже, а не менеджером підприємства. Сьогодні його рівень, власне, для того, щоб жертвувати свої знання і вміння саме для держави Україна. Петро Порошенко ма чвурка дітей, już в дорослому віку, już в такому віку, які можуть йому допомогти. Один з синів є депутованим на поziomі самоврядовим. І Петро Порошенко ма кому віддати обов'язки дотичонці його бізнесу, gdyż настав той момент, коли powinien przestać być menedżerem firmy, a zostać menedżerem i zarządcą w administracji państwowej. I już, on już zarobił i ma komu oddać i przekazać te obowiązki, by w 100% poświęcić się administracji państwowej. Я хочу ще наголосити, що жертва є тоді, коли ти маєш що вітати, а не просто я відмовляюся. Бо коли нема від чого відмовлятися, це, напевно, найпростіше. Йому дійсно треба зробити цей крок і відмовитись. Офіара, правдива офіара, то є втеди, коли є ще чого зжец. Коли нема ще чого зжец, то не є жодне посвідчення. В припадку Петра Порошенки, він фактично має ще чого зжец, і ту офіару, напевно, зробить. Дякую багато.